що було? Покльовка була. На яку? Погіля, підтікай, підтікай. Всім привіт. Привіт. Виїхали на рибалку половити товстолоба. Сьогодні будемо рибалити на ось таку нову снасть. Вчора з жінкою накрутили. Ось такі файні поплавки. Рибалити сьогодні будемо продовжувати тестувати планктон від Molitrix. Юля поки закине снасті ці дві вудки. Ці з Аліекспреса, на які я постійно рибалив. А я тим часом розпакую нові вудки. Мене підписники казали, хватить той Китай рекламувати. Так що тепер будуть два нові вудлища українського виробника. Вудлище підбирав так, щоб можна було і на сома рибалити, і на товстолоба, і на коропа. І щоб можна було кормачок закинути, і навіть фідер. Щось на грані фантастики. Напевно, хто знає, вже догадався, що це буде за вудлище. Вудлища будуть Brain Apex. З тестом 180 грам взяв, ростом 3,60. Вудлище йде з трьох секцій. Це на сома і на товстолоба, на коропа. Ось ця третя вершинка, вона така моцна. Там така моща капець. Кільця йдуть такі широкі. А також до нього йдуть ще вершинки. Ось така фідерна вершинка, на яку можна і кормачок покидати, і на фідер половити. Це більш така жорстка. А це більш м'яка, більш делікатніша така. Ця мені поки не цікава, а от та дуже-дуже на кормачки. І фідер саме те. Дуже класна річ, якщо навіть зламаєш основну цю, ну я навіть не представляю з таким товстим цим вершинкою цією товстою, як можна його зламати. То оцю ставиш просто і рибалиш. Там дивився, перегружали і по 800 грам кидали цим спінінгом і все окей. Так що будемо тестувати. Посилання на снасті, на які я буду рибалити сьогодні, буде в опису, кому цікаво. Так, фідерну вершинку поки заховаємо, поставимо цю на коропа. Тим часом Юля вже оснастила снасть на товстолоба. Тут паличку треба, ці гачки не запуталися. Так, один я гачок хочу звідси поміняти, поставити на низ. Прошлу рибалку непогано показав саме нижній гачок. Що з петлі зараз зніму, переставлю. І в кукурудзяну паличку гачки встромимо, щоб не плуталось при забросі. Це ти поставила згущенку, молоко? Це він саме краще в прошлу рибалку спрацював. Катушки я для вудлищ взяв з цієї ж серії Brain Apex. П'ятитисячні. Одна ближче буде, так? Ближче закинула? Нехай буде. Там на цю погоду ще побачимо, чи товстолоб буде брати. Сьогодні там таку грозу передавали, що капець. Вже захмарює він хмарками. Ми з собою палатку взяли, так що буде куди сховатися. Місяць тому на рибалці був, теж під грозу попав, то товстолоб гарно клював. Ми побачимо, як там в нього стрій. Ну, такий нормальний. Поки норм, а рибалка покаже, як він справиться з лобатами.
Так, ліску буду використовувати ось цю. В цьому сезоні її катаю. Доволі непогано. 0,3. Прив'яжу також метрів 5 шок лідера. У мене це звичайна нитка 0,2. Зелено. Снасть доволі проста. Відрізок флюорокарбону приблизно 40 см від Sunline 0,77. Я на такому флюорокарбоні роблю снасті на суму. Вони не плутаються при забросі. Не треба ніяких противозакручувателів, цих товстющих з чорної трубки. І флюорокарбон риба не бачить під водою. Буде бачити саму їжу, так би мовити. Два якісник гачка Гамакацу 6-го номеру. На прохання підписників я також таку снасть буду робити на замовлення бажаючим. Посилання на мою сторінку в Алиексі залишу в описі. Здвигаємо стопорок до вузла. Виходить, у нас грузик впирається в цей стопорок. Поставимо плантон від Molytrix горілку. Побачимо, як він покаже себе. Сьогодні кашу на товстолоби ніяко не мішав. Будемо рибалити на плантончик. Один повідець теж прив'язав в нижній частині. Чіпляю пуфик. Пуфик дає нейтральну плавучість гачкам. Товстолобу легше всмоктувати. Якщо він там дуже-дуже такий прошений до покльовок. Наш поплавок здвигається до планктону, і це все дуже кучно летить разом. Є? Є. Є. У нас вітерець піднявся. Із-за вітра неможливо закинути далеко снасть. Вітер прямо в лице. А там такий поплавок ще масивний. Попсака в нас, на жаль, поки ще стара. Пізніше вже нормальною попсакою обзаведемося. Напевно, він нам зараз ці всі снасті перепутає. Жужит? Давай, давай. Ну, покажись. Навіть показатися не хочу. Скажи, прикольний, да? Такий сильний. Подивіться, що заробляє. Ну, уморився. О! Ага. Оба, ти бачила, випрыгнути хотів? Який красний. Ну це самі більше в цьому сезоні. Да? Да. Такого ще не ловили. Вітаю.
клюну на динамит. Зараз подивимося. Ось на такий. Наш бубен. Плантончик так непогано вимивається. За годинку це половина ще сьогодні хвиля. З хвилею побістріше він вимивається. Таке на зараз сніговичок буде. А морковка де? Морковки немає. З таким вітром зараз далеко не закинеш. Непогано, дивіться, як тримає. Точно, що розраховане на велику рибу. До мене сюди. Ааа, зійшов. Чого почула, тільки думкнув. От тобі на. О, тут, о, о, о. Що? Де ділося, де ділося. Непогано. Шкода, що цей зійшов. Ти куди йшов? Так, ладно. Давай я поки цю пізніше наживлю. Це джагу-джагу дає. Бачив, значить ці, сальто робить. Капець. А поплутав нам снасті. Диви, що наробив. Тут просто таке місце, не дуже сильно і розкладеш вудочки. Ні, подивись сьогодні, які клюють гарні, бачиш? Ні, ну перший. Ах, та що. Перший краще. На сніговика в нас клюнув. Ох, такий красень. Бачив? Угу. Є? А, сюди, на сюди. Трошки пітяне. Є-є, смішно. Це саме не сміливичка. Може, маленький клюнув. А, ти куди пішов, друзі? Бочерет? До берега всюди. Може він притворяється, що він маленький? Може. Іде по під самий черед. Весело. Так, я воду сьогодні не хочу вже лізти. Підтяни трошки фрикціон. Да-да. Наверно, все-таки прийдеться в болото залізти. Блін, а тут на муляках. Капець, мене по коліна затягнуло.
Куда? Дивіться, роб. Іди сюди. Маленький, так? Ага. Іди сюди. Куди він пішов, Юля? Ти його теряєш. Ну давай, давай сюди. Є! Диди-ди, бачив? Вискочити хотів. Мене засосало. Дай руку. Я вилізти не можу. Капець. Дякую. Та не дуже він великий такий, але ні, в принципі, нормально. Ну, перший то взагалі клас. У нас сніговичка. Ух. Клас. Клас? Клас. Так, ця горілка щось не дуже працює. Ось це молоко саме найкраще пройшло рибалку. Ловило. Ще один залишився, його і поставимо. Буде в нас виходить сама ліва вудка. А потім, як цей плантончик також до половини розчиниться, то складу їх разом. Дивіться прикол. Це на цей, на сухе молоко. Покльовка. Метелик. І тільки буквально закинув. Зразу покльовочка. Є. Все-таки сухе молоко топ. Іди сюди. На іншу снасть повел. І з собою її веде. Два поплавки разом. О, зараз буду я розпутувати. Ладно, головне рибу взяти. Там розберемося. Ох, який улов. Два поплавки. І такий гарненький товстоловик. Це як перший майже. Взяв на сухе молоко, це плантончик. І буквально відразу як закинув, там декілька хвилин пройшло. Ох, зараз я тут буду розпутувати це все. Ну,
плата за те, що куча снастей на одному місці. Сам винен. Перший поплавок бачу. І четвертий лежить. Там уже прикормки немає. Дождю поки немає. Дивився синоптика. Вже сказав, пізніше дощ буде, а може й не буде. Обіцяли там таку грозу. Снасть закинув, тепер будемо розбиратися, що мені тут цей толстолоб накрутив. Боже, це кошмар. Напевно, кошмар кожного рибака. Накрутив, як кіт на глині. Де? Просто зараз обрізай і заново прив'язуй. Та не може бути. Та я ж тільки тебе закинув. Нема поплавка, нормально. Є. Ого. Оце сьогодні бляха-муха кльов. Давненько такого не було. В принципі, клює на весь планктон, але саме краще це сухе молоко. Поки в пріоритеті. Подиви, як опирається. Так, ну що, тебе будемо брати голими руками? А то підсака зайнята морськими вузлами. Реально, так подобається його ловити, він такий сильний. Так, ну що, давай, іди сюди. Будемо тебе руками брати. Да. Є. За верхню губу. Ну, зараз в садок підеш. Ви не повірите, я навіть не то, що не співаю вудки перезакидувати. Одну перезакину, на другу вже поклювка. Це реально якийсь прям жор. Ну, на такі клювки столоба я ще ні разу у житті не попадав. Скільки там його? В очерет пішов. Іди сюди. Ух. Я думаю, що це він? Буруни не пускає. Пошла жара.
Ага. Ну що? Ого. Аж ліска скрипить. Ого. Який сильний. О, диви, який це гарний. Є. Він такий заплавець теж зачепився. Отакий, по 2,5-3 кіла того солоду клюють. А той перший я не знаю, той самий більший. Було. Поклевка була. На яку? Погіля, підтікай, підтікай. Є. Ага, акробат. Маленький лід, але такий сильний. Ти бачила? Ти дивиєте, а? Ні-ні. Все, ухляв. Ні, ну дуже вони такі маленькі. О, це дивиться, як перший ти піймала. Бачила? Це вже за трьошку. Не знаю, побачив? Великі. Час об'єдна. Фух. І дивіться, всі майже товстолуби ловляться на цей гачок, що прив'язаний знизу. В принципі, з нас з одним гачком було б навіть і нормально. Два не треба гачка. Так, да, один гачок, в принципі. Цей другий гачок, він так. О, все, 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 поймався, поймався, диви, що робить. Боже, паш там мотиляє тим. То давай підсікай. Качка все пливе, диви, диви. Підсікай, давай. Є, де дергає. У мене там якісь будуть поклювки, зараз щоб плив. На середній поплавок теж поклювки? Так, так, так. Отже, хмарка підвигається, дивіться, грозова. Скоро буде дощик.
би вже за ними пішов би той дощик, трошки легше дихати би стало. Да так парить, що це. Піймала. Тебе краще виходить. Чекай. Ловити цих товстолобіків. Але диви, які в тебе маленькі. Конечно, то що я їлі сачок тримаю, то це нічого. Та взагалі-то так сачком не можна робити. Але ні, який він маленький, нормальний. Маленький. Ага. О, диви, там хтось у кругу грає. Зараз в другий тягнути. Ти давай освобождай того. Я не чекала. Я не чекала на ту утку. А що, на першу кинула? Ага. Зараз швиденько я цього закину в норку. Зачекай мене. На підсаку треба іншу для таких риб. Дивись, що він відтворяє. Оба. Злазити не хоче в підсаку. Теж диви, трьошка. Ну, напевно, на цьому вже все. А то вже і так наловилися, як ніколи. Ну, на такі жовтого столоба я ще не попадав. Вже на годину цю... Напевно буде буря. Да, то ж передають через годинку вже і на 3 дні. Там такі грози. Є. Деякі красні реально, да? Угу. Такі великі, мощні. Ну, звісно, це не такі великі. Ну, це особливо ця порода товстолоба. Він дуже... Дуже великий не росте. Планктон. Да, все на планктон. Ну що, подивимося. Подивимося на наш улов. Ми зможемо достати за тих. Не знаю. Можемо не кидати, так. Так, кинемо вже. Кинемо і достанемо. Головне тепер, щоб садок витримав. Ти бачила? Бачила. Ого! Я підняти не можу. Я підняти не можу. Капець! Ні, ти не зможеш його поважити. Ні, я поважити точно не зможу. Дивіться. Це просто капець. Повний садок риби. Він зараз де надо плавати буде. Ну, нам так багато не треба риби. 2 штуки я відставив. А ці відпускаємо. Будеш допомагати відпускати? Ні, не хочу риби. Диди, що робиш? Перший пішов. Третій. Ух, йо-йо. Четвертий. П'ятий, шостий. І сьомий. Ну, це саме менше. 7 відпустили. І 8-й, 9-й беремо собі. Так, зважимо одного для перевірки. 2,
2,5. 2,460. Ось вони такі всі, ці товстолобики. Планктон на товстолоба дуже добре себе сьогодні показав. Особливо ось цей сухе молоко. Посилання на нього, на вудлища, катушки, на які сьогодні рибалив. І на мої саморобні снасті на товстолоба залишу в опису, кому цікаво. Сьогоднішня рибалка нам дуже сподобалась. Надіюсь, вам також. Дякую за перегляд. До зустрічі. Пока-пока.